Селям алейкум, мир вам. А мир можливий лише в разі перемоги України у цій війні. І сьогодні в ініціативі на YouTube-каналі Crimea Vox йтиметься про те, чого я дуже боюся. Я боюся тортур. Я думав про те, як поводитися, якщо прийдуть окупанти там, де я. Як поводитися, якщо мене, як цивільного заручника, заберуть? І я не знаю, як я поведуся. Є люди, які перенесли це, є люди, які вижили, і є люди, які мають розповідати нам правду про те, що коять окупанти, загарбники з нашими людьми. Сьогодні в нашій студії Асан Ісенаджиєв, колишній військовополонений, оборонець Маріуполя, і Марина Демура, вона експертка Центру прав людини «Зміна» і доцентка юридичного університету імені Ярослава Мудрого. До наукових визначень і всього, що з цим пов'язано, справа ще дійде. Але насамперед запитання до Асана простими словами. Що таке катування у вашому розумінні і, на жаль, з вашого досвіду? Вітаю всіх. Дуже вдячний вам за те, що ви підіймаєте такі теми, оскільки в наш час зараз мало хто про це говорить. Що таке тортури в російському полоні? Це квінтесенція всього, що може уявити нелюдський розум. Бо та кількість жорстокості і та хладнокровність, з якою вона була нанесена, і з якою вони це наносять, її нема місця в цьому світі. Суб'єктивно так. Можливо, якісь фахівчині і фахівці з психології скажуть, що я не правий, коли ставлю такі запитання Асану, який пережив це все, але тим не менше ми маємо про це говорити. Росія вийшла із Європейської конвенції проти тортур, проти катувань, різна тут термінологія. До речі, пані Марино, а що вживати? Тортури, катування, нелюдське поводження? Так, і тортури, і катування фактично – це синоніми, це особливості більше нашого перекладу. Здебільшого в іноземних джерелах це тортури, узагальнюючи таке поняття щодо тортур. Нелюдське поводження і таке, що принижує гідність поводження – це як певні вже різновиди такого нелюдського поводження і тортури, і катування, і принижуючи гідність поводження – це все різновиди отакої неадекватної взагалі поведінки, нелюдської поведінки, яка не має бути притаманна взагалі людині. От що цікаво і показово, Асан перший тут вжив слово «нелюдське», наскільки можна сказати, що насильство у російському полоні – це система, а наскільки воно може проявлятися, хтось там роздратувався, або хтось не так, ви на нього подивились, чи на неї, до речі, катують чоловіки, жінки, хто? Відповідаючи на першу частину запитання, в Росії був такий письменник Солженіцин. Він написав «Архіпелаг ГУЛАГ». Це в них на роду написано, ось саме ця система, бо ще за часів після закінчення Другої світової війни, коли вони відправляли на архіпелаг всилку, в ці шахти, це в них ще звідти закладено. Про те, що... А друга частина що? Друга частина, я просто зараз пригадав літературу про Другу світову війну і концтабори в нацистській Німеччині. Там часто до дітей і жінок застосовували тортури саме жінки. Поняв. Жінок мене полон на дві частини поділявся, саме мій полон. Перша частина – це була Оленівка, а друга частина – це коли ми приїхали, нас етапували у Таганрог, Таганрозький СІЗО номер 2. Є так зване поняття прийомка. Це коли людина заїжджає на територію СІЗО і його там в кавичках прописують. В нас, мій кузов, в якому нас везли, у нас всіх були зав'язані очі. Били довго. Жіночі голоси ми чули, проте
Сказати з впевненістю, чи били нас жінки, я не можу сказати, бо того я не бачив. Жіночі крики ми чули. Пані Марино, наскільки вихід Росії з Європейської конвенції проти катувань щось означає? Адже ми от від Асана, наприклад, дізнаємося, та й від інших, що тортури були і так, і так. Для чого вони це роблять взагалі? Так. Вони лише цим підкреслюють, що вони взагалі відмовляються від жодних зобов'язань в світовому правопорядку, від верховенства права. Вони фактично відкрито заявляють про те, що вони відмовляються від вимог, які висуває ця конвенція. І не тільки ця конвенція, безумовно, багато міжнародних договорів також закріплюють заборону катування. Але фактично вони всьому світу показують, що на цьому етапі ми відкрито заявляємо, що ми дозволяємо таке поводження в своїй країні, відносно наших громадян, відносно наших військовополонених. І, безумовно, це лише відкритий факт, вони відкрито про нього заявляють, як і в 22-му, коли вони вийшли з Європейської конвенції захисту прав людини. Вони це роблять умисно для того, щоб підкреслити, що фактично ми говоримо про це світу. Напевно, щодо конвенції, вони, хоча б, можливо, на якусь секунду побоювались контрольного механізму. Конвенції – це періодичні візити комітету з запобігання катуванням, які здійснюють комітет по всіх країнах, які входять до цієї конвенції. Напевно, на якусь секунду вони побоювались таких візитів, хоча тут варто пояснити, що такі візити, вони здійснюються періодично, не анонсовано, але, звісно, країна має надати доступ їм членам комітету для того, щоб відвідати місця позбавлення волі. Але Європейський комітет публікував би ці звіти тільки, якщо би держава надала згоду. Чого, звісно, з Росією не відбувалося. І комітет заявив в 2024 році про те, що Росія не надала згоду на публікацію останніх 9 звітів. Тобто вже тривалий час комітет не мав реального застосованого механізму. Тобто відвідати можна, але публікувати лише зі згоди тієї сторони. Але й відвідування були такими, що Росія, звісно, маніпулювала. Вона допускала лише туди, куди вона сама хотіла допустити, і показати лише тих ув'язнених, яких вона хотіла показати. Вони цими візитами маніпулювали, і комітет звертався, і є офіційне оприлюднення від них, що співпраці з владою немає зовсім. Тобто вони не допускають, вони обмежують, і конфіденційного спілкування не було жодного разу у комітету. Асане, а під час вашого полону, під час отих місяців, до речі, скільки ви пробули у полоні? 227 днів. 227 днів. За цей час чи були у вас контакти із правозахисниками, із тими, хто візити робить? Чи, може, ви чули від побратимів про те, що до них хтось приходив? За час мого полону до нас приїжджав Стівен Сігал, якісь дивні, незрозумілі журналісти з Ростіві. З таких ніхто. Було, коли був теракт в Оленівці, в Брако, нас коли всіх звідти витягли, то наче як нам казали, що якісь машини Червоного Хреста приїжджали, але їх не пропустила адміністрація колонії. Під час знаходження мого перебування в Таганрозькому СІЗО взагалі нікого не було. І ті, хто приїжджали, їм показували, от як. У нас було 5 бараків, 2 бараки окремо відселені азовці, а на 3 інших бараках були хлопці з Національної гвардії, Збройних сил України і ТРО. Тобто нас тримали завжди окремо. І нас саме не показували. Нас показували лише для російського телебачення і все. А всі інші камери, я не знаю, яких відомств приїжджали, то їм показували тих хлопців. Візит Стівена Сігала та відомого прихильника політики Путіна, і у мене таке враження з деяких його відео, що він себе асоціює з тими персонажами, яких грає у кіно. І якби у нього була така змога, він би взяв автомата та й постріляв наших. Але тут у мене є таке запитання дилетантське. Наскільки подібні речі можна віднести до білих тортур, так званих, які не залишають слідів, але справляють дуже важкий
психологічний вплив на людей. Та ну от приїздить знаменитий, всесвітньо відомий голлівудський актор і каже, ну або не каже, але показує, що він на тому боці, на боці агресора. А ну, можливо, я сам колись дивився не без задоволення фільми із Стівеном Сігалом. Так, безумовно. І таке насильство, воно не тільки фізичне, але воно і також психоемоційне, так, і також це певний вплив такий показати, так, що жодного реального об'єктивного спостерігача не буде, так, тобто немає певного суб'єкту. І, безумовно, такий формат – це також вид жорстокого поводження, тому що це не завжди про фізичний вплив, це також і погрози, шантаж, або надання от такої інформаційної ситуації, так, коли людина розуміє, що немає можливості поскаржитися і немає можливості отримати певну об'єктивну думку, звернутися до суду, до слідчого судді, якщо ми говоримо про національну систему, це повна відсутність таких засобів захисту. Знову ж, пригадуючи літературу про Другу світову війну і ті жахливі умови, в яких перебували радянські військовополонені, наскільки я знаю, то Радянський Союз тоді не приєднався до Женевської, здається, конвенції, чи інша тоді діяла, про захист прав військовополонених. Так, Женевські конвенції, так, різні. І в той час, коли, скажімо, західні союзники дотримувалися, відповідно, їхні військовополонені перебували в кращих умовах, наскільки це можливо, але радянська пропаганда потім використовувала це, кажучи, що от нацисти, мовляв, до наших ставилися жахливо, а західнякам чи західним союзникам давали поблажку. Наскільки ми можемо припустити, ну і знову ж таки, я тут дилетант, ви фахівчиня, що виходом із Європейської конвенції проти катувань Росія хоче спровокувати Україну. Ми вийшли, так і ви з нами робіть, з нашими робіть, що хочете. Мені здається, що така їх послідовність щодо виходу з Європейської конвенції загальної, захисту прав людини 50-го року, потім через декілька років вихід з конвенції запобігання катуванням, мені здається, що це їх систематичний такий прояв їх натури, що вони відмовляються від таких зобов'язань. Щодо нашої провокації, можливо, вони слідкують так за євроінтеграційними процесами і, взагалі, неможливості змінення вектору з захисту прав людини на фактично таку відповідність їх поведінці. І також, можливо, вони слідкують, хоча я, звісно, не впевнена, що вони взагалі за певними новинами правового світу слідкують. Можливо, вони слідкують щодо візитів омбудсмана нашого до таборів для військовополонених РФ. І в звітах омбудсмана ми можемо побачити фото з цих таборів, і там умови досить часто кращі, ніж у нас, наприклад, в системі ДКВС. Тому не знаю, чи хотіли би вони нас спровокувати, але, на мій погляд, це така умисна заява, продумана про те, що вони відмовляються від таких зобов'язань із натяком на те, що вони не планують дотримуватися цих вимог. А щодо такого закріплення, щодо їх закріплення в національному законодавстві у них, я не поцуралась, подивилась їх кримінальний процесуальний кодекс, і як би це не було смішно, але по злому жарту у них закріплено вимогу заборони катувань в їх кримінальному процесуальному кодексі. Чи це щось створює для них якісь зобов'язання? Навряд, так. Пані доцентко, ми я вам скажу так, що силою віку я пам'ятаю радянські закони і чудово знаю, що те, що закріплено, зовсім не обов'язково виконується. Тут я усміхаюся, але насправді це дуже сумно. І тепер знову запитання до Асана. Я вибачаюсь. Тобто теоретично, якщо буде зміна правління в РФ, їх всі можна судити за катування? Їх? Тих, хто катуваннями займалися, згідно чи... Так. В цілому, щодо таких подальших перспектив, нам би хотілося б вірити, що Міжнародний кримінальний суд зможе їх притягти до відповідальності, тому що це воєнні злочини, безумовно, це в умовах збройного конфлікту, і не тільки Європейська конвенція запобігання катуванням є єдиним механізмом, також це Міжнародний кримінальний суд. І от в чому діяльність нашої організації, це також фіксування всіх цих випадків
воєнних злочинів, для того, щоб створювалось підґрунтя всіх цих доказів для подальшого правосуддя над ними, над воєнними злочинцями. Звісно, у нас є таке внутрішнє сподівання, що це можливо. Оскільки в цілому наш рух таки є, так, і це ратифікація Римського статуту, це послідовно, завжди поступова діяльність щодо можливого притягнення. Але, звісно, тут багато чого залежить від міжнародної ініціативи. Нагадаю, що наша організація, про яку каже Марина Димура, це Центр прав людини «Зміна». Асане, розмовляючи після своєї звільнення із російського ув'язнення зі Станіславом Масєєвим, з Ігорем Козловським, я знаю, наскільки вони шукали у вірі, своїй вірі підтримку, коли перебували в полоні, до них теж застосовували тортури різного роду. А я припускаю, що ви мусульманин. Наскільки у вас була змога відправляти ті потреби, які мусульманину належить відправляти в умовах ув'язнення? Моя віра дещо змінила, віросповідання залишилось, але форма моєї віри трошки змінилася, оскільки я для себе прийняв, що, по-перше, я проаналізував все своє життя вдоль і поперек, молився по своїй системі, яку я там собі вигадав врахувати там собі на пальцях 1, 2, 3, 4, 5, 6, 33 рази в день, 33 рази в обід, 33 рази на вечір. Віконце для молитви в мене було... У нас був цокольний етаж, тобто ми в підвалі були. Напроти стояла стіна, і під певним кутом, якщо дивитися в це вікно, яке заборонено було дивитися, там був малюсінький квадратик такий. Зверніть увагу, як зараз заблищали очі в Асана. Це ж приємні спогади, хоч якісь. І там десь 5 на 5 був квадратик, через який було видно небо. І ось в этот проміжуточок і завжди я молився. Килимок був? Ні. О 6 ранку підйом. Треба було замити усю камеру. Потім утренній ранкове построєння. І так стояти до 10 вечора. Що означає для українських військовополонених і цивільних заручників оцей крок Росії про вихід із всіх практично вже міжнародних документів, конвенцій? Наскільки, за даними Центру прав людини «Зміна», становище погіршується, чи гірше вже не може бути? На жаль, вони як не дотримувались від самого початку, ще з 14-го року, звісно, кількість військовополонених з 22-го року, так вони і продовжують не дотримуватися. Щодо певної відмінності, до виходу і з моменту виходу, наразі ми таких тенденцій змін не спостерігаємо. Єдине, що зауважу, що ще залишився маленький механізм, це ООНівська конвенція проти катувань, це 2 різних інструменти. Європейська конвенція на європейському просторі, а ООНівська така більш загальносвітова. І вона ще залишилася, РФ залишилася членкинею цієї конвенції. Чи планують вони виход? Можливо, так, ми не можемо це прогнозувати. Було б логічно з їх боку, звісно, і з неї також виходити. Щодо їх контрольного механізму в ООН, то діє спеціальний комітет ООН проти катувань, але там така проблема, що держава має звітувати, а комітет має розглядати звіт держави і вже на ньому формувати свої зауваження і рекомендації. А, скажімо, альтернативний звіт правозахисників не приймається? Приймається. Є такий механізм, так. Але от останні роки РФ останній раз звітувала в 2018 році. Чи буде вона звітувати і в який проміжок часу?
ми не знаємо цього, але ось, наприклад, наша організація «Центр прав людини Зміна», коли ми подавали свій альтернативний звіт до звіту уряду в 25-му році, це було звітування нашої країни в Комітеті ООН проти катувань, ми включали туди розділ щодо воєнного стану, збройного конфлікту і жертв збройного конфлікту для того, щоб підсвітити цю проблему, хоча б донести до комітету, оскільки, звісно, РФ з ними не спілкується і діалогу там також немає ніякого. І ми про це також звітували в альтернативному звіті, а уряд звітував в своєму офіційному звіті щодо порушень цієї конвенції. Але тут варто зауважити, що комітет, звісно, акцент робив на уряді України і що уряд має зробити в наших системах виконання покарань, але це була гарна можливість підсвітити ще раз питання, що робить РФ в світлі конвенції. Асане, мені здалося, що коли ви вели мову про те, що невже колись росіян, які застосовували тортури до наших людей, можуть переслідувати в судовому порядку, то ви мали на увазі на території Росії. Да. Так? Себто тут йдеться вже про так зване, можливо, перехідне правосуддя, так? Яке цілком може виникнути в Росії. Правда, там доведеться дуже-дуже багато цього зробити, але ми знаємо такі приклади і в Південній Африці, і в деяких Балканських країнах, і так далі, і так далі. Наскільки ви, пані Марино, ви фахівчиня, ви юристка, і знаєте, самі ж казали, що знайомилися з їхніми юридичними документами, наскільки ви оцінюєте таку перспективу як можливу? Я не кажу про терміни. Безумовно, ми підтримуємо, що це можливо. Звісно, терміни не обмежені, так, і є сподівання, імовірність зміни режиму або політичної волі Європи, так, щодо притягнення злочинців до відповідальності. І я думаю, що наш уряд також не випадково ратифікував Римський статут задля того, щоб притягнути до відповідальності воєнних злочинців РФ. Звісно, є таке сподівання для того, щоб це правосуддя відбулося, і наша робота в тому числі і в цьому полягає, так. Асан Ісенеджеєв дивився у те віконце, в яке було заборонено дивитися. Ви ризикували тим, що вас будуть мучити ще більше, ніж мучили. Повертаючись до вашого попереднього питання, я більше вірю в правосуддя від Головного управління розвідки України і Служби безпеки України. Тому пан Кирило Олексійович і пан Василь Васильович, вони, на мою думку, більше дієві, ніж міжнародне право. Стосовно погляду, так, я знаю, і це ризик, але там було усвідомлення. Це шлях, який я для себе в голові десь мав, і насправді можна дивитись було куди завгодно. Не так, що просто навчився бачити щось гарне в дрібницях. На прогулянці ми бачили мох і всією камерою просто раділи від того, що наскільки зелений і насичений колір моху був. Просто передивився погляди. До речі, умови тримання в камері. Скільки людей на скільки метрів? І чи тільки військовополонені, чи були карні злочинці з Росії з вами? Азов, саме бійців Азову, нас тримали окремо, взагалі на іншій зоні, на іншому СІЗО. Умови в моїй камері, варто додати, що після теракту в Оленівці нас розкидали по камерах на ШИЗО, це штрафний ізолятор. На камеру, там, де має триматися 6 затриманих, нас було 36. І ми там, як шпроти, всі були. У Таганрозькому СІЗО в моїй камері було 10 затриманих. Вона розрахована на 10 затриманих, але по площі це десь 4/5. Це територія разом з ліжками, разом з столом, якщо його так можна назвати, і туалетом. Стіни десь 2 метри в товщину, вікна савдепівські, з яких там рука може пролізти сквозняк.
Ну, опалення ще на дровах. до Медична речі. допомога. Міф. Міф, так? Ну, якась примітивна була. В моїй камері був чоловік, якому ребра зламали, і він ходив з баночками. Вони їх називали баночники. Ну, в них дренаж стояв з легень, з плеври, ну, з грудної клітки. А бейсболи якісь давали, ну, у них там анальгін від всього був. І я так розумію, що це ципрофлоксацин, якийсь, ну, антибіотик, теж от, якась інфекція, на тебе ципрофлоксацин. Все. Це Пані Марино, максимум. наскільки мені відомо, такі злочини не мають терміну давності. Так. А взагалі, можлива ситуація, коли однією з умов підписання якоїсь мирної угоди Росія виставлятиме: так, ми готові зупинитися, але нехай, що було, загуло. Від них, напевно, всього можна очікувати. Можливо. Безумовно. Якщо вони відкрито заявляють про те, що катування, вони відмовляються від цих зобов'язань, вони їх узаконюють. В правозахисній спільноті в РФ був такий злий жарт, що вони скасували податок на катування. Тому що за Європейською конвенцією захисту прав людини можна було звернутися до Євросуду і, відповідно, отримати компенсацію, що стягувала зі звичайних росіян. За тілесну чи за моральну шкоду? І за моральну, і за... так, і так. Так, якщо це порушення статті 3 конвенції. І вийшовши з конвенції в 22-му році, з Європейської конвенції захисту прав людини, вони фактично сказали, що за це ми більше не платимо. Тому що від них очікувати, ну, я думаю, що найгіршого ми навіть собі можемо не уявляти, які у них іще там далі стратегії щодо узаконення таких дій і скасування податку на катування. Так. Одного разу я був на зустрічі багатьох іноземних людей із українськими ветеранами. Один з них був Масі Наєм, який дістав тяжке поранення на фронті. І там запитували, за що ви воюєте? Відповідали по-різному. Відповідь Наєма мене вразила. Вона була дуже чесною і несподіваною. Ну, чесною я очікував, але по-чесному можна відповідати теж різно. Він сказав: моє головне бажання – це помста. Як, Асане? Помста? І в який спосіб, якщо помста? Не помста. Чому я пішов в армію? Це явно не помста. Ні, ну а тепер, після того, що ви пережили, наскільки? Хочеться помститись? Так. Повернемось до цього питання в наступній нашій зустрічі. Ну, це не помста. Це не помста. Це точно не помста. Це... Я знаю, що помста їх настигне. Знову ж, повертаючись до двох відомих відомств. Моя основна зараз задача – це... Ну, я зараз повертаюсь назад в армію. Врятувати людей. Врятувати людей, бо зараз головне – це боротися за військовополонених. От це основне для мене. Це повернути побратимів. І тих, що я знаю, і тих, що я не знаю. Бо там знаходиться дуже багато хлопців, які туди потрапили за різних умов. Хтось був без свідомості, комусь, як нам, дали просто наказ вийти в полон під гарантією того, що РФ відпустить їх там через 3-4 місяці. В фіналі хлопці зараз вже більше 3 років знаходяться в полоні. Ну, а дехто ж отримує терміни по 15-18. А когось вже вбили там. А когось вже і вбили. Так. Наскільки Центр прав людини «Зміна» в курсі того, що відбувається? Я знаю, що ви дуже багато працюєте, але за вашими власними оцінками, яку частину того, що коїться, ви здатні відстежити? Саме наша організація, так, у нас є окремий відділ документування воєнних злочинів, і там працюють і журналісти, і документувальники.
Який це відсоток? Вкрай складно сказати, тому що, на жаль, багато інформації втрачається. За власним відчуттям. Це, напевно, декілька відсотків від того, що відбувається, тому що лінія фронту величезна і багато чого залишається невідомо через окупацію і через залякування цивільного населення вже на окупованих територіях. Я думаю, що це у відсотках, тобто невелика кількість. А з нашими військовополоненими, із цивільними заручниками ви розмовляєте лише після того, як їх вдалося звільнити, чи є якісь способи, не розкриваючи, звичайно, діставати інформацію просто з місць несвободи? Так, є можливості, так. І, зокрема, щодо бранців Кремля, зокрема, нашого Криму, так, є можливості отримання інформації, але це такі точкові, звісно, випадки отримання інформації. Це, наприклад, з Кримом, ми точно можемо сказати, але це реально дуже такі точкові випадки, коли вдалося отримати цю інформацію, а здебільшого це, звісно, щодо вже звільнених з полону. Асане, коли відбувається допит, коли відбувається катування, то що їх цікавить? Інформація чи підкорити людину, спробувати зламати її? Стандартне питання – це військові злочини. Вони просто шукають якусь зацепку, де хтось міг пробігати, аби на нього повісити свої військові злочини. В Маріуполі вони вбили дуже багато цивільного населення, дуже багато людей безвісти зникло, оскільки в них був мобільний крематорій і спеціальні зондеркоманди, які їздили просто збирати тіла і спалювати їх в цьому мобільному крематорії. Він стояв біля селища Старий Крим. А якщо людина десь там поруч пробігала, то на неї вішали того, кого вбили росіяни. Оскільки цим родичам потрібно показати, що ось ми знайшли цю людину. Людина під тортурами, звісно, щось підпише. Також мене змушували підписати проти мого командира вигадану історію, де він начебто кастрував військовополонених. Це було після того, як одна людина в медійному полі на телемарафоні сказала про те, що він наказав каструвати всіх. Він наказав всім медикам каструвати всіх військовополонених. Звісно, Ні, я пам'ятаю, як росіяни підхопили це. Так, і ми в полоні це, всі медики в полоні це прям обалдеть, як відчули. Бо, вони вигадали цю історію, і їм потрібно максимально більше демонізувати українських військовополонених і особливо бійців полку Азов. Для них полк Азов, все, це все, що можна і все, що не можна, треба вішати на Азов. Хоча по факту це елітний професійний спецпідрозділ, який захищав свою землю до останнього, допоки не надійшов наказ. І ми захищали цивільних, а вони їх вбивали. Ми пам'ятаємо цю історію, стежили, звичайно, за тим, за чим можна було стежити, і потім, що й казати. Запитання таке. Українки і українці переважно вірять тому, що розповідають наші військовополонені. Ось люди, з ними можна поговорити, до них можна доторкнутися. Є родичі, друзі, знайомі. Чи доводилось вам говорити з іноземцями і як вони сприймають? І таке саме запитання практично до Марини. Як іноземні правозахисники ставляться до наших історій, Асане? Я найбільшу частину поїздок, куди робив, це в Туреччину. Оскільки Туреччина зробила дуже вагомий внесок в обмін військовополонених і, в принципі, в підтримку України. Спілкуючись з турецькими дипломатами, спілкуючись з військовим аташе Сполучених Штатів, аташе військовий в Європі, вони не вірять спочатку, коли ти щось розповідаєш, вони в то не вірять. Потім, коли ти показуєш, що зубний состав не родной, зуби,
показуєш шрами від осколків і то, що ребро трошки загнуте неприродньо, вони дивуються, вони кажуть it's impossible, it's not real. Вони не вірять в це. Вони не вірять в те, що зараз з військовополоненими, взагалі з цивільними, таке можна. Коли їм називаєш кількість людей, яких вбили росіяни в Маріуполі, в Бучі, взагалі кожного дня скільки вбивають, вони не вірять в то, бо вони живуть в своїй бульбашці, де все прекрасно і мір єдинорожків. Єдине, де більш-менш люди розуміють, це знову ж та сама Туреччина, оскільки в них історично були визвольні, так би мовити, змагання, де вони трошки розуміють, хто така Росія. Можливо, вас би на Балканах теж зрозуміли. Прибалтика, Балкани, Балтії. так. Ясно. Марина. Так, мені дуже шкода, що не вірять, так, або можуть взагалі ставити під сумнів такі факти. Щодо правозахисників, саме от більше, не журналістів, так, а саме правозахисників, то з ким ми спілкувалися, всі не піддають сумніву. І от, наприклад, коли Україна звітувала в комітеті ООН проти катувань, то члени комітету дуже багато питань ставили про Росію, їх діяльність, їх дії, прояви катування. Тобто ця тема їх торкає, і вони не ставили під сумнів факти. Тобто вони вже від цих фактів відштовхувалися і задавали свої питання щодо конкретних деталей, щодо дій, щодо способів. Тобто цей факт от саме в правозахисному колі не ставиться під сумнів. Але, напевно, на більш широкий загал, це невідомо, так, оцей відсоток довіри, але в правозахисному колі це, звісно, 100% розуміння ситуації і вже далі уточнення певних деталей. А механізми є все ж таки притягнення до відповідальності? Ми от багато говоримо трибунал для Путіна. Путін же ж один. Навіть якщо його вдасться покарати, то залишаються, якщо не мільйони, гаразд, сотні тисяч тих, хто коїв такі речі. Так, він не один воєнний злочинець, так, безумовно. Наразі жодна конвенція не зупиняє РФ щодо таких дій, щодо проявів катування, щодо умисних дій, тобто це умисно вони здійснюють. Наразі жодний механізм не зупиняє, як ми бачимо, так, по сьогодні це продовжується. Чи зупинить в майбутньому? Є таке сподівання, так, але тут багато факторів має зійтися, я також погоджую, що це, можливо, така індивідуальна помста вже наших сил і наших можливостей. Тільки такі механізми щодо чинних механізмів міжнародних, то це МКС і притягнення воєнних злочинців, і не тільки Путін воєнний злочинець, і ще багато хто виконував всі ці накази, які суперечать, звісно, і Женевським конвенціям, і іншим міжнародним актам. Так сталося, що серед моїх досить близьких знайомих, принаймні двоє були в російському полоні. Це Максим Буткевич, і ще один колега-журналіст, якого я зараз не буду називати, про всяк випадок. Я писав їм листи писав деяким кримсько-татарським полоненим, яких, можливо, особисто і не знаю, але знаю, хто вони такі. І важко було ці листи писати не лише тому, що ти переживаєш за цю людину, а ще й тому, що якщо щось не так напишеш, то вони або викреслять, або взагалі цей лист до них не дійде. З вами був якийсь зв'язок ззовні? Ви отримували листи? Ні. Нуль інформації. Ні дати, ні часу, взагалі ноль. Це тільки 33 на пальцях, так? Так, все. До речі, мені спало на думку, вас там не намагалися свининою нагодувати? Коран дозволяє. Там не намагались. Згідно Корану, якщо людина знаходиться у неволі, на війні, або в неї більше нема чого поїсти, а це в мене просто комбо було, тому, під час боїв за Маріуполь трошки скуштував. Смачно. Білі тортури, я згадував про них, от ви казали зуби, ребро, щось ще, шрами, це все видно, це можна помацати, це, якщо згадувати Святе Письмо, то можна в ці рани вкласти руки, вкласти пальці.
Але є тортури, катування, які не залишають слідів. Це позбавлення сну, це позбавлення якихось звичайних речей і процесів, які ти робиш щодня. Як тут? Взагалі, на кого, до речі, лягає обов'язок довести, що це було? Спершу на відповідні органи досудового розслідування. Наприклад, якщо ми говоримо про катування в системі наші національні, наприклад, там слідчі ізолятори, так, то органи досудового розслідування починають таке провадження і далі реєструють, відповідно, розслідують, збирають докази. В РФ, якщо ми говоримо, що так, на них покладається такий обов'язок розслідувати факти катувань, злочини катувань, але ж ми розуміємо, що чи вони здійснюються? Ні. Вони це навпаки заохочують, а органи досудового розслідування не те, що не розслідують, а як вже сьогодні казали, вони ще й створюють фейкові справи. Тобто вони не спрямовані на те, щоб розслідувати, вони спрямовані на те, щоб створювати невідомі справи, так, неіснуючі факти і накладувати ось цю брехню всю. А щодо таких білих катувань, так, це і позбавлення денного світла, так, це і позбавлення питної води, тільки вода з-під крану, неможливість це відправляти релігійні потреби і багато-багато іншого. Безумовно, все це також зараховується до нелюдського поводження. А органи в РФ чи будуть це розслідувати? Навпаки. От уявляєте, дещо із того, про що сказала Марина Демура, мені навіть на думку не спадало. Позбавлення змоги відправляти релігійні потреби – так, позбавлення ще чогось, а позбавлення денного світла, от ви коли сказали, я вразився, так, воно, здається, і дуже просто це зробити. І запитання до Асана Ісенаджиєва, якщо вже мова зайшла про сон, то що вам там снилося? Свобода. У нас в моїй камері ми рахували, ми вели відлік, щоб розуміти, який сьогодні день тижня, заради одного дня. Це ніч з четверга на п'ятницю, оскільки ми вірили в те, що це віщі сни, сни, які сняться на п'ятницю. І один з одним там радились, що кому що приснилось. Всім снилося лише одне – це обмін. В моменті були сни, коли після певних процедур міцно, пам'ятаю, пару разів я заснув, і мені наснилась свобода. Я прокидався, і такий, коли був сам обмін, я собі точно знав, що якщо я зараз прокинусь в камері, то, скоріш за все, я все ж зроблю те, що не хотів робити. Напевно, останнє запитання у цій розмові з Асаном Ісенаджиєвим і Мариною Демурою. Ви коли опинилися на свободі, наскільки ретельно вас наші опитували про те, що відбувалося з вами? І наскільки ви знаєте, куди ці дані підуть? Потім нам Марина Демура пояснить, наскільки це важливо і куди воно все йде. Після того, як вийшов, обміняли. Першим ділом ми спочатку зв'язалися з рідними тих, кого ми бачили, щоб передати інформацію, хто живий, а кого ми, щоб сказати, хто живий. Стосовно тортур, через деякий час з нами зв'язався Офіс Генерального прокурора, були допити у Службі безпеки, у військовій контррозвідці, і кого там десь возили, там з хлопцями спілкувались, наче як з ГУРу. Про умови ніхто там не запитував. Єдине, що питали, це кого бачили, кого не бачили з адміністрації. Це одразу, так. Приїхало десь протягом до 3 місяців, якщо я не помиляюсь, всю інформацію збрали, бо вона свіжа в голові. Пані Марино?
Так. Щодо збору таких даних, то наш Офіс Генерального прокурора документує факти воєнних злочинів, і ми можемо слідкувати за зростаючою статистикою щодо кількості воєнних злочинів, і всі вони документуються. Ще є така можливість, якщо можливо впізнати, можливо, хтось запам'ятав певні ідентифікуючі ознаки, прізвище, ім'я, або якщо це багато людей, які контактували з однією особою, і за допомогою інших джерел можна встановити її дані. Це початок кримінального провадження in absentia відносно конкретного злочинця РФ і можливість притягнення його заочно. Тобто, коли він перебуває все так само в РФ, і у нас його національні суди притягують заочно. І основна мета такої діяльності – це документувати, фіксувати злочини, притягати до відповідальності в очікуванні імовірного можливого суду, саме вже Міжнародного кримінального суду, для притягнення цих злочинців до відповідальності. Ви знали одне одного перед тим, як зустрілися в цій студії? Тоді скажіть, що ви відкрили Асан в Марині, Марина в Асані впродовж цієї розмови. І цього разу почне Марина. Що відкрила, що цікава відповідь Асана, як він далі не помста, а що. Так, цікаво почути, що, можливо, в наступних ефірах, яка буде мета приєднання до війська знову, так, яка основна мета, це, звісно, вже Асан сказав, так, це допомога, звільнення, боротьба за військовополонених, можливо, щось ще спаде на думку. А також, можливо, не моя відповідь, а більше питання, що найбільше хотілося після звільнення, або про що мріяв з таких простих речей, не знаю, там, гарячого чаю або свіжого хлібу, про що найбільше мріяв і що здійснив найпершим, коли звільнився. Це був Наполеон. Це був Наполеон. І що Асан відкрив в Марині за ці 40 хвилин, чи скільки у нас розмова триває? Я відкрив, що є надія на те, що режим зміниться і всі ці люди понесуть покарання. Віра в те, що є логічний кінець цього всього, і є спеціалісти, які не залишають це на самотьок. От. Але, якщо ми їх не можемо притягнути юридично, то як це було із начальником колонії в Оленівці, Служба безпеки України гарантує, що всі військові злочинці понесуть покарання. Тому в їх інтересах здатися чинному суду, щоб Василь Васильович їх не дістав першим. Які випробування, які біди, які рани. І все заради того, щоб можна було сказати «Селям алейкум», мир вам, після перемоги України.